Ну, от і настав інформаційний вечір п'ятниці. Мої вітання. В цій годині будемо говорити з головою правління НАК «Нафтогазу України» Андрій Коболєв в моїй студії. Пане Андрію, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Питань багато, і почнемо з таких питань, які на слуху, які є конфліктними. «Укртрансгаз» вже не перший місяць говорить, що контрагенти перед ним заборгували величезні суми грошей. Так. Мова ще в квітні йшла про 25,5 мільярдів гривень. Наскільки я розумію, на цей місяць сума вже зросла до 27 з чимось мільярдів гривень. Натомість, з іншого боку, від облгазів лунають заяви, що приписані борги, вони є штучними, і навіть деякі облгази вже з цього приводу подають до суду. Що ви скажете, як керівник «Нафтогазу», як шукати справедливості в цій ситуації? Хочу прокоментувати перше, що дійсно до суду подали і ми давно, і вони давно подали. В нас є перший суд, який виграв «Нафтогаз». Угу. Я сподіваюся, найближчим часом такий суд виграє «Трансгаз», але ситуацію це не виправить. Єдиний шанс виправити ситуацію – це зробити те, що ми не змогли переконати зробити пана Вовка, попереднього керівника НКРЕКП. І дуже сподіваємося, що новий керівник цього органу дослухається до нас, до ринку, до Європейського секретаріату енергетичного співтовариства і прийме європейський коректний кодекс ГТС. Що таке кодекс ГТС? Кодекс ГТС – це правила того, як учасники взаємодіють на ринку природного газу. Центром цього ринку, так би мовити, головною артерією, по якою йде вся кров ринку, тобто газ, є «Укртрансгаз». Угу. Про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що транспортується для споживачів України, ну, в цьому році, я думаю, буде не менше, ніж 30 мільярдів кубічних метрів газу. В поточних цінах це становить приблизно 300 мільярдів гривень. Що таке кодекс? Кодекс – це документ, який регламентує, хто, на яких умовах і яким чином має доступ до цієї артерії, по якій течуть, по суті, газ або гроші. Газ, гроші – дуже близькі поняття своєю суттю. Наразі кодекс дає можливість облгазам відбирати газ з системи. Давайте і не пояснювати нам, куди йдуть. Облгази в Україні – це вже приватні структури. Це всі приватні вони структури. Вони всі продані і вони належать певним групам. Єдиний облгаз, де ми маємо певний контроль – це Кіровоград газ. Там нещодавно НАК «Нафтогаз України» зміг встановити контроль. І зараз ми там наводимо лад. Хоча, скажу вам чесно, йде це дуже важко. Дуже запущена ситуація, і в тому числі через кодекс це робити дуже важко, але облгази приватні. І це «Укртрансгаз» – це головна артерія, від нього відходять мильні газопроводи, які вже підключають кожного споживача. Всі українці, всі домогосподарства отримують газ не від НАК «Нафтогаз України», напряму не від «Трансгазу», а через систему трубопроводів облгазів. Так. Я, наскільки розумію, наскільки я читала, кодекс, цей, про який ви говорите, він був прийнятий у 2015 році, чи ні? Так, цей кодекс був прийнятий, але з 1 серпня цього року планується введення його оновленої версії. Чим оновлена версія буде кращою за ту стару версію? Вона буде гірша. Навіщо ви тоді наполягаєте на тому, щоб цей кодекс запрацював у повному обсязі ми зараз? Ми наполягаємо на тому, щоб нову версію кодекса треба змінити. Не можна приймати нову версію кодексу, яка ще більше легітимізує відбіри або, як ми називаємо це простою мовою, крадіжки газу системи. Ці борги 27 мільярдів гривень – це газ, який відібрали в компанії, яка знаходиться в державній власності, і які облгази не можуть пояснити. Вони, звичайно, говорять, що це відібрали тепловики, це відібрали інші споживачі. Але факт залишається фактом. Ми ці гроші недоотримали. Ми – це державна компанія, а відповідно всі ми, всі українці, недоотримали ці гроші. І кодекс, і нова версія ще більше легітимізує здатність облгазів відбирати газ з системи, не пояснюючи, куди він пішов, і не даючи ні «Трансгазу», нікому контролювати, що вони з цим газом роблять. Це насправді дуже цікавий бізнес. Хто написав нову версію кодексу? Нова версія кодексу, яка повинна стати чи бути введена в дію з 1 серпня цього року, була написана попереднім складом НКРЕКП. На жаль, хоча за законом України цю версію кодексу повинен був написати «Укртрансгаз».
Кодекс має регулювати відносини між державною компанією «Нафтогаз України» «Укртрансгаз» і приватними облгазами, які здебільшого належать пану Фірташу. Так. Я читаю, що народний депутат Тетяна Чорновіл вже звертається до Генеральної прокуратури і каже, що ГПУ має почати розслідування крадіжку газами, облгазами Фірташа, цього газу, про який ми говоримо. Як ви вважаєте, політика вам допоможе тут в цій ситуації? Тяжко сказати. Сподіваємося. Перше, ми дуже вдячні пані Чорновол, що вона приділяє увагу цій проблемі. Супротив в парламенті наведення ладу, наведення різкості, як кажуть, або висвітлення, що насправді відбувається в облгазах, величезне. Нещодавно була спроба провести правку закону, яка б розкрила базу всіх абонентів, яка є закритою, і саме через закритість цієї бази це і дозволяє цим облгазам маніпулювати обсягами. Тобто говорити, що ведуть газ населенню, а насправді віддавати його кудись в інше місце. Наприклад, на промисловість. Ми сподіваємося, що Генеральна прокуратура, яка зараз нам допомагає в цьому процесі, допоможе нам прояснити правду. Але поки що це тільки сподівання. Я також читаю, що енергоспівтовариство виступить посередником у цьому спорі між «Укртрансгазом» і НКРЄ. Відповідне так. Звернення було від «Укртрансгазу». Я так розумію, що цей конфлікт вже виходить на рівень енергоспівтовариства. Так, є такий механізм медіації. Ми вважаємо, що залучення незалежного фахового європейського органу є найкращим шляхом знайти правду. Більш того, позиція «Нафтогазу» дуже проста. Ми не хочемо робити жоден новий не їздячи, як нас часто роблять, на жаль, в Україні, велосипед. Ми говоримо, давайте візьмемо Європейський кодекс і приймемо Європейський кодекс. Не треба вдумати нічого іншого. Єдину правку до Європейського кодексу, яка буде відрізняти його на цю зиму від стандартного до українського, це наші відносини з тепловиками. Угу. Щоб уникнути суперечок, яка зараз має місце в нас, наприклад, в місті Києві, щоб уникнути суперечок, яке має місце в інших місцях, НАК «Нафтогаз України» вже рік пропонує, що саму проблемну категорію тепловиків, де дійсно відключення за стандартними європейськими нормами буде надто болючим, зважаючи на їх низьку здатність розраховуватися, цю категорію ми беремо на себе як постачальник і будемо забезпечувати газом. Ми пропонуємо, вже це вже рік, на жаль, нас протягом року попередній склад НКРЄКП не чув. Ми сподіваємося, нас почують нові люди. Розкажіть про комунікацію з новим складом НКРЄКП. Там новий керівник, керівниця. І коли її призначали, експертне середовище говорило, що дуже прогресивно мисляча людина. І очікувалося, що будуть зрушення в комунікаціях. Натомість... Ми так само очікуємо. Насправді, наша команда спілкується з НКРЄКП останнім декілька тижнів в такому, мені здається, ефективному режимі. Сподіваємося, що цей режим призведе до рішення. Поки що важко коментувати, наскільки це рішення задовольнить всіх учасників ринку. Хочу, щоб ви пояснили ще один момент от в цій ситуації з ціною на газ, чому в одних випадках вона одна, а в інших вона занижена. Тому що, наскільки я розумію, головні вимоги наших партнерів Європейського міжнародного валютного фонду, щоб ціна на газ була однакова для промисловості і для населення. Є така вимога. Ви говорите про кодекс, а я читаю про положення про покладання спеціальних обов'язків. Відповідна постанова Кабінету міністрів навіть існує. Для цього і «Нафтогаз» неодноразово звертав увагу про цей механізм, про недосконалість цього механізму ПСО. Цей механізм дозволяє газ продавати по зниженим цінам, я правильно розумію? Навколо цього йде момент наживи в облгазах, чи як? Ми, знову ж таки, через закритість абонентської бази, через нездатність нікого, а я впевнений, що ніхто поки що не зміг перевірити, куди насправді облгази віддають цей газ. А механізм, який зараз передбачений цією постановою спеціальних обов'язків, є неефективним. НАК «Нафтогаз України» не встановлює ціни, і це переговори, які зараз з МВФ, вони дуже важкі, там дійсно є дуже важка вимога єдиної ціни. На чому ми наполягаємо дуже сильно, це те, що в ланцюжку постачання газу для населення треба прибрати штучну структуру під назвою «Газзбут», яка насправді не виконує жодної функції, не несе жодної відповідальності. І є якраз критичним елементом, де якраз маніпуляції можуть відбуватися. НАК «Нафтогаз України» пропонує напряму постачати газ населенню за тією ціною, яку встановить уряд. Коли виникли структури «Газбуд»? В якому році? Вони виникли декілька років тому. Ми б чули таке дуже популярне зараз слово – анбандлінг. Так.
Ось пан Фірташ, коли його почув, він зробив розділив структури. Анбанлінг в своїй манері. Він раніше в нього був просто облгаз, який поставляв і газ, і надавав послуги газорозподілу. А він створив ще одну компанію, якою він сам володіє, яка постачає газ, а газорозподіл залишився на облгазі. Але тобто він називає... європейські принципи в дії, можна це сказати? Це не європейські принципи в дії, це європейські принципи в українській маніпуляції в дії. Тому що власник той самий, структура одна і та сама, керуються з одного та самого місця з парусу і займаються шахрайством разом. І насправді той факт, що досі насправді не відбулося розділення в саме сегменті постачання газу, газопостачання та газорозподілу, є великою проблемою українського ринку. Банальний приклад. Декілька приватних споживачів газу в Києві, в місті Київ, захотіли змінити постачальника газу. Вони не змогли. Тому що коли вони попросили дати їм справку, як того вимагає діючий кодекс, від попереднього постачальника, там «Київенерджі», здається, що в них немає боргів, і перейти в іншу компанію, компанію «Нафтогазу», їм просто справку не дають. Вони направили скарги в попередній склад НКРЄКП. Реакція від пана Вовка – ми звертаємо увагу на «Київенерджі» ситуацію. Як називається ця ситуація? Монополізація ринку? Ні. Ця ситуація називається гірше. Бути монополістом само по собі не є порушенням. А ось зловживання монопольним положенням це є грубим порушенням, яке дуже сильно впливає як на права споживачів, так і на взагалі економіку держави. І, на жаль, саме це відбувається на ринку газорозподілу. Це зло, тому що кожен облгаз є природним монополістом в своїй області. Кожен газбут є не природним, а штучним, створеним монополістом в своїй області. 100% населення – це їх клієнти. Залежні від них. Як можна вплинути на цей газбут, якщо це все одно приватна структура? Все в руках нового регулятора. Регулятор має дуже широкі повноваження. Забрати ліцензію, оштрафувати. Інструментів є дуже багато. Повторю, це в руках регулятора. Тобто ми все одно повертаємося до теми, що потрібна комунікація з регулятором, з чого ми починали, власне кажучи, це інтерв'ю. Наскільки я знаю, я скажу, що навіть прямо сьогодні, прямо зараз, представники нашої групи, в тому числі «Укртрансгазу», проводили наради з представниками регулятора. Я не знаю ще її наслідків, але я дуже сподіваюся, що ми зможемо знайти коректне рішення. Знову ж таки, питання не в тому, що ми хочемо, як нас звинувачують в цьому, знову ж таки, представники пана Фірташа, перетягнути ковдру на себе. Це не так. Ми просто говоримо, що якщо будь-які компанії, облгаз чи будь-який інший постачальник, передається великий обсяг газу, який належить державі, по суті, через НАК «Нафтогаз України». І вони отримують право ним розпоряджатися, вони повинні нести відповідальність, що в випадку, якщо цей газ кудись зникне, чи з нього не розрахується хтось, чи його незаконно відберуть, це повинна бути їх відповідальність. Не може бути такого, щоб комусь довіряли актив на мільярди доларів, і він не ніс жодної відповідальності, якщо цей актив буде втрачено. Розглядаєте ймовірність серйозних судів з представниками облгазів? Ну, так, ми масштабно. З ними знаходимося в постійних судах. В постійних судах. Останні 4 роки судові звіти отримуємо кожного ранку. Це у нас як вже як дощ. Ще одне важливе і складне питання – це добове балансування газу. Воно має запрацювати, наскільки я розумію, з 1 серпня 2018 року. Ринок до цього готується, але отут всередині Кабінету міністрів такі от лунають звинувачення з боку віце-прем'єр-міністра Кістіона на адресу «Нафтогазу» і «Укртрансгазу» у блокуванні запровадження добового балансування газу в газотранспортній системі. Я так розумію, що це – болісний процес переходу від там місячного балансування до добового. Насправді в цьому немає нічого дуже складного. Давайте спочатку пояснимо, що таке добове балансування газу, простими словами. Наразі обсяги газу, які споживають українські споживачі, обліковуються в місячних порціях, тобто в кінці кожного місяця. Ідея змінити це на кожен день, що зробить ринок більш ефективним, і теоретично, і більш схожим на європейський. Щоб просто зробити просту паралель, уявіть собі будинок.
в нього є фундамент, і на ньому є певні стіни, і на ньому є криша. На цій криші є димохід. Ось добове балансування – це димохід. А весь фундамент – це кодекс. Не маючи європейського кодексу, пан Кістіон хоче, щоб ви побудували димохід. Він комусь дуже подобається. Він дійсно гарний, з нього дим іде, він високий, його можна зробити металевим, можна прикрасити півником, наприклад, чи ще чимось. Але без фундаменту димоходи не будують. От не роблять цього. І ми говоримо про це в який вже раз, що просто добове балансування проблеми не вирішить. Якщо в кінці добового балансування ми спочатку отримуємо засадничий документ, потім добове балансування. Фундамент – це кодекс, без нього це неможливо. Але ж IT-система, вона вже закуплена для того, щоб власне відбувалося фізично це добове балансування, щоб гравці ринку мали доступ до інформації і розуміли. Вона запрацює з 1 серпня чи ні? IT-система не працює. І не працює вона через декілька причин. Перша причина, як я вже назвав, це відсутність кодексу, який дозволяє цій системі нормально працювати. Друга причина – це відсутність інформації від облгазів щодо абонентів, абонентської бази. Її як немає, так і не було. Деякі облгази передали щось старе, деякі облгази зовсім нічого не передали. Без цього система так само не може працювати. Третє – є дійсно проблема в Укртрансгазі з тим, що ця система була некоректно закуплена. Некоректно закуплено, чому так відбулося, ми, в принципі, розібралися і зробили певні організаційні висновки. Ці висновки, їх наслідками, в тому числі, звільнення частини людей, які займалися цією системою. Ми визнаємо, що частина проблеми з цією системою була через помилки, допущені цими людьми. Але, знову ж таки, повторюсь, незважаючи на ці помилки, на цьому кодексі жодна система працювати не зможе. І ставити весь ринок в ситуацію, коли ми робимо один елемент будинку без фундаменту, він просто впаде. Я читаю пресу, яка переконує мене, що з 1 серпня все запрацює. В Україні запрацює конкурентний ринок газу, буде запущено добове балансування. Раз. Значить, Укртрансгаз блокує запровадження з 1 серпня добового балансування газу. Два. Це, до речі, голова НКРЕКП повідомляє. Тобто, незрозуміла ситуація на ринку відбувається, насправді. До чого готуються ці гравці, які газом займаються? Я думаю, що ситуація проясниться, якщо ми залучимо європейців в якості посередників, які також чудово розуміють, що відбувається. Пану Вовку, пан Копач писав, що кодекс, який він йому направив в останній момент українською мовою, без перекладу, наскільки він зміг його перекласти, не відповідає європейським нормам. Тобто ми апелюємо до Європи, як і завжди. Хтось повинен бути ззовні, хто повинен в цьому розібратися. Ще одна конфліктна ситуація. Третина киян досі не має гарячої води. Як врегульовується це питання між Нафтогазом і КМДА? Тому що Київтеплоенерго подає позов, Нафтогаз подає зустрічний позов, договір на постачання газу не заключений через великі борги Київтеплоенерго. Я правильно змалювала ситуацію? Через великі борги, які Київтеплоенерго досі не визнало. Так буде правильно сказати. «Київтеплоенерго» зараз комунальне підприємство, так? Наскільки нам відомо, так. КМДА несе за нього відповідальність, так? Як і за «Київенерго», насправді. «Київенерго» – не комунальне підприємство. «Київенерго» – приватне підприємство, яке належить Ахметову. Так. Оця компанія «Київтеплоенерго» з'явилася шляхом відмежування від «Київенерго» великої корпорації. Не зовсім так. Вона була створена, з яким мені відомо, з нуля. І просто в цю компанію теплогенеруючі активи з компанії «Київенерго» передали в «Київтеплоенерго». От Ахметов взяв і передав борги в компанію «Київтеплоенерго», яка стала комунальною. Не зовсім так. Він передав активи. Активи – це майно. Тобто котельні, трубопроводи. А ось боргові зобов'язання повинні перейти згідно з буквою закону. І вимога… А що каже закон? Закон говорить дуже просто. І це, насправді, не унікальна українська ситуація. Давайте, щоб не завантажувати вас юридичними сентенціями, приведу знову-таки простий приклад. Уявіть собі, що ви здавали в оренду комусь свою квартиру. Це і хтось виїхав і не розрахувався. За, наприклад, тепло. Чи буде до погашення боргу вам постачати тепло постачальна організація, незважаючи на те, що, насправді, там жив орендар? Вам скажуть, це не наші проблеми. Ми прив'язані не до власника, ми прив'язані до майна. Ми постачаємо в цю квартиру.
Відповідно, поки не буде борг погашено за цю квартиру, ми не можемо далі постачати. Дуже приклад зрозумілий. Те ж саме тут відбувається. Все дуже просто. Про які суми боргу йдеться? Цифру я поки що називати не можу, тому що цифра зараз знаходиться в суді. Дійсно, «Київтеплоенерго» пішла до суду. Ми подали зустрічний позов. Наскільки я знаю, на вимогу суду чи на вимогу одного з позивачів приєдналися до цього судового процесу «Київенерго», тобто приватна компанія. Я сподіваюся на справедливе рішення. Рішення, яке скаже, хто кому винен, хто що повинен заключати, сподіваюся, рішення буде найближчим часом. Насправді, ми, як «Нафтогаз», так само поспішаємо в цьому процесі, тому що ми закликаємо всіх бути розумними, виконувати норму закону і сподіваємося, що до кінця цього місяця ми зможемо знайти рішення. Борги облгазів і борги цієї «Київенерго» вплинуть восени на початок опалювального сезону? Борги «Київенерго», думаю, що ні. Борги облгазів вже впливають опалювального сезону. Вони впливають на весь бюджет країни. Вони впливають, якби не було цих боргів, ми б заплатили більше дивідендів державі. І проблема, яка зараз є в Міністерстві фінансів, щодо невиконання чи того, що неповне виконання бюджету, прогнозного бюджету з МВФом, вона б вирішила сама собою. За рахунок сплати від НАК «Нафтогаз України». Через те, що на ці борги навиховуються резерви, тому що отримання цих грошей в них аудитори не вірять. Дивіденди менше. І, відповідно, бюджет не дотримує кошти. Ці борги, вони є проблемою для всіх українців. І ми закликаємо, знову ж таки, припинити, тримати в цій великій кровоносній артерії «Укртрансгаз» оці маленькі дірочки безконтрольні, в яких облгази роблять, що хочуть. Прошу 4 хвилини нам дати до кінця ефіру, щоб ми якось спорилися, тому що купа ще питань. За вашу інформацію, просунувся уряд в придумуванні тієї формули, яку запропонувати МВФ, щоб викрутитися зі складної ситуації підняття тарифів на газ для населення до скільки там, 10 тисяч гривень має коштувати? Ну, я все-таки чув інші цифри, але я думаю, що коментувати буде це некоректно, тому що це перемовини. Питання до Гройсмана. Це перемовини. Перемовини веде уряд, не знаю, що питання до нього. Питання в тому, що перемовини дуже важкі. Я б не хотів своїми коментарями цим перемовинам шкодити. Це дуже важкий процес, і насправді я дуже сподіваюся, що буде знайдено знову ж таки рішення, і що це рішення буде комплексним. Що може стосуватись не тільки ціни і не стільки ціни, скільки схеми постачання. От саме про цю схему. Про те, що говорю. Без усунення посередників, тому що я переконаний, що питання ціни газу, знаєте, такий дуже хороший вислів управлінський, що не треба боротися з іржою, треба боротися з вологістю. Ось питання приватизованого газу – це іржа, а вологістю є корупція. І ми так само активно пропонуємо закордонним партнерам в першу чергу в питанні постачання газу шляхом усунення посередників непотрібних усунути корупцію. Це допоможе набагато легше вирішити всі питання, пов'язані з ціною. Корупцію в газовій сфері – це просто сізіфов труд, як то кажуть. Я так не думаю. Нам вдалося це зробити в певних сферах, в певних частинах сфери дуже ефективно. Російський «Газпром» зобов'язаний показувати всі свої активи на території Британії. Британський суд прийняв таке рішення. Ще одне питання, яке стосується суду, зовсім свіже – «Нафтогаз», новий позов в Стокгольм. Давайте в цьому комплексі за хвилинку спробуємо розказати. За хвилинку. Ми продовжуємо процедуру примусового стягнення в частині накладання арештів. В Великобританії «Газпром» зобов'язали розкрити всі їх активи. В Швейцарії поновили арешти акцій «Nord Stream». Тому ми рухаємося, в принципі, за планом. В апеляції в Швеції ми зняли головний аргумент «Газпрому» про лінгвістичну експертизу. Сподіваємося зняти всі інші аргументи і закінчити апеляцію в короткі терміни. Виграш у Стокгольмі підняв ваші рейтинги, премія за стокгольмський арбітраж понизила. Вас викликають у Верховну Раду, народні депутати хочуть почути звіт про премію. Підете? Я готовий про це говорити з ким завгодно і як завгодно. Я вважаю, що одним з важких елементів, неприємних для багатьох людей, які нас критикують, є ситуація з тим, що НАК «Нафтогаз України» демонструє можливість заробляти гроші чесно. Ми не крадемо, ми не займаємося корупцією. Ми отримуємо в рамках закону, в рамках рішень наглядової ради те, що є стандартною практикою, в тому числі і для «Нафтогазу» в минулому.
Це не є чимось нестандартним, подібні відсотки виплачувалися в минулому. Це стандартна практика. Я розумію, як важко тим людям, які займалися корупцією все життя, сприйняти те, що хтось може в Україні заробляти гроші чесно. Тому питання з точки зору нарахування і з точки зору юридичної коректності, я вважаю, тут все чисто і все дуже адекватно. Ця музика означає, що маємо закінчувати, але я ще одне питання поставлю. Про новий броньований Кадилак. Ви на ньому на п'ятий канал сьогодні приїхали? Безпека наполягає, що я повинен на такій машині. Вони обирали, вони замовляли. Тут не мій вибір. Зараз швиденько операторів пошлемо знімати Кадилак. Дякую, що були в моєму ефірі. Андрій Коболєв, голова правління НАК «Нафтогазу України». З таким вийшло інтерв'ю. Не прощаюся. Через деякий час інформаційний вечір на п'ятому продовжиться.